Прохідні палати, ліжко біля ліжка, один умивальник на всіх, та й то без гарячої води. У таких умовах багато років лікувались пацієнти Углянської дільничної лікарні. Це ще ми давно все пережили. Ну, ми йому раді, що хоча б як так можна і пробити. Ну, ми дуже хотіли, щоб там у нас лікарню тут доробили. Будівля старого корпусу лікарні була зведена більше 100 років тому. Її по праву вважали місцевою старожилкою. Спершу це була церковна фара, і лише у середині минулого століття тут відкрили дільничну лікарню, яка й працювала фактично до минулого тижня. Будівля була вже вкрай незадовільному стані. Ми в житті будівлі не могли знаходитися більше, тому що кожен раз в якійсь палаті, в якійсь кімнаті, в якомусь кабінеті падала стеля. Відкриття нової лікарні жителі прилеглих сіл та й самі медики чекали з нетерпінням. Адже надавати якісні послуги за тими стандартами, які диктує сучасна медицина у старих приміщеннях, було просто неможливо. Однак зведена ще наприкінці минулого століття нова споруда тривалий час просто стояла без діла. Історія цієї лікарні починається у далеких 90-х роках минулого століття. Тодішнім місцевим радгоспом було розпочато будівництво. І через 2 роки будівля була прикрита. На тому вона стала примарою на декілька десятків років. У старій будівлі постійно сипалася штукатурка, електроенергія не видержувала ніякої критики. Водовідведення, водопідведення – то все дуже сильно застаріло, а зараз вони в нормальних сучасних умовах. Дуже то добре, що є в місцевому регіоні за 30 кілометрів від райцентру така дільнична лікарня. Будували лікарню з різних джерел фінансування. Споруду поштукатурили, зовні та всередині, замінили вікна та двері, провели електро- та газопостачання. Проте з 2013 року фінансування будівельних робіт припинили. І ось нарешті у 2017-му лікарня отримала свій шанс. Кошти для завершення довготривалого будівництва надійшли з Мінрегіонбуду у співфінансуванні з місцевим бюджетом. Це кошти були з фонду регіонального розвитку, але тут було і співфінансування. Співфінансування було селищної ради, так як вони є власник даної будівлі. Вони виділили 585 тисяч, а 3,5 мільйони – це була сума фонду регіонального розвитку. Нагадаємо, після численних звернень громадян з проханням посприяти у вирішенні питання будівництва лікарні в Углі народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра щодо виділення з державного бюджету для Углянської сільської ради коштів у сумі 4 мільйони гривень для завершення будівництва закладу. Влітку 2017 року на запит народного депутата надійшла відповідь за підписом голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. В документі йшлося про те, що джерелом фінансування зазначених робіт можуть бути кошти Державного фонду регіонального розвитку та субвенції з державного бюджету. У 2017-му з Державного фонду регіонального розвитку виділили 3,5 мільйони гривень на добудову Углянської дільничної лікарні. Більше 500 000 гривень виділили з місцевого бюджету. Офіційно перерізали стрічку в останні дні січня 2018-го. В районі кажуть, відкриття такого закладу – дійсно великий крок у створенні якісної сучасної медицини. Там є дуже багато хворих, це хворі старшого віку. Позитив в тому, що люди реально, медичний персонал і ті люди, які будуть звертатися, реально вони будуть приходити хорошу будівлю, з хорошими умовами, з водою, з усім. Все, що зараз і рентген там хочемо поставити, і хочемо покращити матеріально-технічну базу, якесь обладнання і так далі. Не натішаться нові лікарні і самі пацієнти. Кажуть, про такі умови могли лише мріяти. Затишні палати, світла їдальня, сучасні санвузли та кімнати гігієни. Все для того, щоб процес одужання проходив більш комфортно. Добре, ви себе чуєте після капельниці? Добре, чувствую. Давлення 125 на 80. Добре. Нормально. Якщо щось, може бути. Я йду сюди до лікарні, часто не лежала, бо я ще молода. Лише тепер захворіла. Я того року була оперована в Ужгороді. Дуже мені це тут полюбило, бо це чисто, персонал. Мені видається, що не і в області такого. Мені так кажеться. Умивальник, тишина, постелі акуратні, а то ще є й ванна, покупатися. Май добре не може бути. Ще може і покупатися. Не обов'язково, що такий скоро думав, то й покуплюся, то все. Дуже красиво, чисто, акуратно, доступно всім. В коридорах гарно. Тут взагалі це як в Європі виходить. Ну, краще, звісно, краще. Як той старий корпус був, а це новий, то взагалі це нормально. Пацієнти лікарні не лише жителі Углі. Тут надають медичні послуги жителям багатьох прилеглих сіл.
Не йде ні в яке порівняння о то, що було і в то, що є. І це зараз, ви бачите, що зараз тут у нас красота, чистота, зручність, тепло. Ну, аж не віриться. Пацієнти здивовані. Вони не вірять цьому, що це сталося. Ще торік заклад отримав і новеньку швидку в рамках реалізації спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Наш пункт обслуговує радіус обслуговування у нас 22 кілометри, 18 тисяч населення. Якщо у нас щось виникають питання по лікувальній частині, ми зв'язуємося з черговими лікарями. Якщо ні, у нас є ургентні лікарі уночі. Там у нас електрокардіограф, там у нас відсмоктувач, тут у нас дефібрилятор, тут у нас кисневі балони. Кисневі балони, шина для імобілізації при переломах, при травмах. Шина для при переломах шийних позвонків. Окрім пункту екстреної швидкої допомоги, є в лікарні і кабінет функціональної діагностики. Деяке обладнання отримали від спонсорів, а також районної та обласної ради. На першому поверсі розташоване поліклінічне відділення, а на другому поверсі розташована дільнична лікарня. Всього працівників у лікарні 42, з них 9 лікарів. З 9 лікарів працюють 6 лікарів загальної практики сімейної медицини, які майже всі мають вищу кваліфікаційну категорію. Доля старого корпусу поки невідома. Персонал лікарні вважає, було б добре, якби після ремонту там відкрили соціальні ліжка для малозабезпечених. Що ж до нової лікарні, у перспективі планується, що відкритий медзаклад згодом функціонуватиме як одне з відділень центральної районної лікарні.